кожен, хто потрапляє на подвір'я відомого дніпровського кераміста Сергія Горбаня, зупиняється біля святая святих майстра – печі для випалювання. Гончар власноруч звів її і наділив магічною силою. Не інакше. Коли око вихоплює фірмові горщики, розташовані на виставковому майданчику, розуміє, що для господаря його дім, двір, майстерня – це місце сили, звідки він черпає натхнення. Все відбувається тут, і воно неподільне. Сім'я, відпочинок, виробничий і навчальні процеси, зустрічі з друзями і однодумцями. Гостей тут завжди пригощають трав'яним чаєм, завареним у магічному чайнику, подають, звичайно ж, у керамічних чашках, які довго тримають тепло і посилюють аромат. Все навкруги випромінює природність. Між тим вона рукотворна і створив її Сергій Горбань. Коли людина створює свій сад, вона придає частичку своєї душі. Про що ви мріяли, коли народилось оце диво? Этот сад продолжается сдаваться, он еще не родился, и в принципе у меня есть такое уже четкое представление, что точки рождения сада вообще не существует. Сад – это процесс. Вот. И когда я мечтал и продолжаю мечтать об этом процессе создания и существования сада, я мечтаю о том, что здесь будут люди, здесь будет много детей, здесь будет много людей. И здесь они будут получать вдохновение. Этот сад, он должен будоражить в человеке какие-то его желания собственные. То есть он не должен навязывать какие-то стереотипы. Вот. Я бы хотел, чтобы это место вдохновляло людей, вдохновляло к творчеству. Поэтому очень важно, чтобы при мастерской, гончарной мастерской в данном случае, был такой сад. І вже зараз це відбувається. Гончарна майстерня Горбаня стала осередком культурного життя. Тут можна зустріти прогресивних, яскравих особистостей, які досягли неймовірних професійних висот, а сюди приїздять, аби творити з глини. Нашій програмі випала нагода поспілкуватися з Ларою Болтрушевич. Сергієм відомого архітектора пов'язує 20-річна дружба, і цілком природним з нашого боку було припущення, що до створення ландшафту Лара має пряме відношення. Я тут, як архітектор, вмішуюсь в цей процес ровно постольку поскольку, тобто чисто консультативно. Останнє час я увлеклась керамікою, стала часто бувати в цій мастерській, працюю з глиною. Ті, хто мене знає, вже, так сказати, наблюдають мене як юного кераміста. Да. А от у Сергія вдруг пробудився такий аспект бажання потворити немножко в архітектурі. Собственно, весь комплекс, который вы сейчас здесь увидите, это и есть его детище, я здесь просто консультант. Свои мнения я здесь высказываю, но Сережа уже по-своему это все интерпретирует, и как получается, так оно, собственно говоря, и происходит. А вийшли дивовижні перетворення. Ділянку Сергій Горбань отримав у спадок. Будь-хто інший швидше за все продав би її, оскільки вона просто зривається у глибоку балку. До того ж, мешканці усієї округи сюди скидали сміття. Типова, на жаль, для нас ситуація. Проте Сергій, як відомий літературний персонаж, прокинувся вранці і почав наводити порядок на своїй планеті. Надзвичайно крутий схил унеможливлював пересування. Аби зробити територію комфортною, господар взявся за формування терас і утримання ґрунту. Мы пробовали это делать с помощью камней, это наиболее дорогой способ, с помощью бревен. Гораздо дешевле оказалось использовать европоддоны. Вот, это мое ноу-хау. Мы сформировали сначала вот такие вот терраски размером с европоддон по высоте. Вот, потом эти европоддоны верхней частью закрепили к земле, прибили такими палками, ветками. Ну, их не обязательно прибивать, но они просто лежат на земле под углом, который является углом скатывания грунта, грубо говоря. Ну, есть такой угол строительства, для каждого грунта он свой. Вот. Упирается этот европоддон в отсыпку, которая должна быть из шлака, допустим, для того, чтобы воду отводить, чтобы они не совсем быстро вышли из строя, эти поддоны. А внешняя сторона оббивается ветками, вот такими палками. Вот. Получились такие ниши, получились щели, куда мы засаживаем растения, пушопокровники, можжевельники, кустарники. То есть те растения, которые в дальнейшем пустят корни и будут
уже держать они, потому что все эти поддоны, они сгниют, ну, буквально там лет за 5-10, наверное. Вот как раз они дадут хорошее удобрение тем растениям, которые дальше будут там жить. Все рассчитано на процесс, потому что вначале большую роль играют просто почвопокровники. Они не способны удерживать склон, они не способны там, пускать корни и держать землю, но они способны удерживать поверхность от размывания, это важно. В это время будут расти кустарники, которые уже имеют какую-то корневую систему, которая способна удерживать землю. Вот. Но для того, чтобы они выросли, им надо какое-то время. А тепер згадаємо, що зсування ґрунту – не єдина проблема крутого схилу, а й потоки води під час дощу. Як з цим бути? Якщо є поток води, да, ріки не потрібно направляти вспять, ми вже проходили цей опит. Їх просто потрібно направити в то русло, де вони не будуть мішати вже вашій житті. Собственно, тут потоки води, вони організовані, оскільки ми знаходимося на склоні, і вся вулиця, під'їжджаюча до цього дому, она точно так же на рельефе, то бывают здесь такие периоды, когда просто идут водопады воды. Вот. И чтобы это все не смыло, естественно, здесь уже процесс был организован, то есть эту водичку просто направили в удобные для них русла. Водовід, мабуть, єдиний елемент, де очевидне втручання у природний рельєф. В іншому все виглядає абсолютно натурально. Навіть каміння, що тримає схил, не викликає сумнівів у автентичності. Собственно, вот эту естественную природность и ландшафтность мы пытаемся сюда вносить. Ну, немножко декорации. В этом и есть красота и гармония. Гармония этого места в том, что оно подарило нам всем. Камни, которые мы здесь опять же видим, да, ну, для этих мест они точно так же характерны. Русло Днепра, вот именно в этом месте, да, мы знаем, здесь пороги, здесь выход из скальных пород. И вообще мы находимся на одном из древнейших мировых разломов, где находятся древнейшие граниты на планете Земля. Поэтому вот эти гранитные камни, которые мы здесь применяем, это абсолютно естественный для этой среды применимый материал. Незважаючи на те, що керамічні витвори Сергія Горбаня прикрашають чисельні сади, тераси українців і не лише їх, у власному саду вони виконують епізодичну роль. Про те, як природньо. Керамічні скульптури ну, – це опит чоловіка самопознання. И то, что мы видим здесь в качестве керамической скульптуры на участке уже, да, ну, то есть как бы мы демонстрируем, мы идем определенным путем познания, у нас уже вот такие вот отметочки природа поставила, и мы, собственно говоря, это здесь размещаем, ну, такие похвастушки небольшие. Гончарство, коли стало пристрастю Сергія, залишається по цей день. Між тим майстер відчиняє нові і нові двері, де його творча натура розвивається і збагачується, з тим, аби поділитися. Гончарное ремесло, которым я занимаюсь, оно самодостаточно. На самом деле сад – это один из элементов творчества, такой же, как и керамика. И человек, если он занимается керамикой, он просто не может не иметь какого-то творческого подхода ко всему остальному. Граціозно тремтять квіти у скельних щілинах. Висаджені у керамічні горщики рослини втілюють любов у неможливо прекрасне поєднання живого і неживого, дикого і чарівного. І нехай ритм мегаполісу стрімко прискорюється. У вас є можливість зупинитися і енергетично відновитися. У саду Сергія Горбаня. За чашкою чаю. Чи за гончарним кругом. Як забажаєте.